гасити вогонь повітрям і попереджати про небезпеку світлом. Унікальна протипожежна лабораторія запрацювала на базі Університету безпеки життєдіяльності. Свої двері для студентів вона відкриє лише завтра, а от журналісти НТА вже встигли побачити дивотехніку і готові показати її вам. Півроку тому це було занедбане складське приміщення. Тепер сучасна лабораторія, аналогів якої немає в Україні. Усього 4 секції. Ось ці – система автоматизованого гасіння вогню. Водоповітряна система використовується в приміщеннях, які не опалюються, такі як паркінги і складські приміщення. А водяні системи використовуються в місцях перебування масового людей. Ну і опалювальне приміщення, торгово-розважальних центрах. А ось у цій секції розмістили системи сповіщення про пожежу. Їх налічують одразу кілька видів. Це є димові сповіщувачі, теплові сповіщувачі і ручні сповіщувачі. Раніше, бодай побачити усю цю техніку, майбутні пожежники могли хіба поза межами університету, на реальних об'єктах. Тепер, починаючи із другого курсу, навчатимуться тут. Щоправда, нині СПДІ в лабораторії не видно. Екскурсія ексклюзивно для преси. Практичні заняття тут розпочнуться лише завтра. Якщо тематика є торгово-розважальні центри, відповідно, ми здійснюємо вивчення та облаштування систем протипожежного захисту в таких об'єктах. Якщо є необхідність вивчити сучасні системи протипожежного захисту будинків, відповідно, ми прямуємо на будівництво. Перша лабораторія – 150 квадратів. Щоправда, її вартості в університеті не розголошують. Єдине, кажуть, до фінансування долучився бізнесмен та благодійники. Вікторія Хоман, Андрій Дідовидюк та Олександр Горенчук. Правда наживо. Телеканал НТА.